Була у російському полоні 8 місяців і 11 днів. Лучанка Алла Сенченко повернулася з неволі на початку лютого цього року. Тоді відбувся обмін полоненими між російською і українською стороною. У кінці березня військовослужбовиця прибула на рідну Волинь. Про життя в полоні ворога з перших вуст далі. Мені страшний був полон сам по собі. Мені померти було краще. Лучанка Алла Сенченко до повномасштабного вторгнення Росії кілька років за контрактом служила у 24-й бригаді імені короля Данила. Контракт закінчився, і жінка пішла до цивільного життя. Але сталося 24 лютого. Я проснулася від взривів, які були прозвучали в місті. Вони сестра і почалася війна. Добре, кажу, я мушу зібратися і військомати. У мене є повістка, мобілізація першої хвилі. Спочатку Алла відбувала службу на Волині. У травні її відправили на схід. 16.05.22 року ми відбули в Слов'янськ спочатку. І Слов'янська нас в першій групі нас завезли в лиман. По всьому було видно, що ми попали в пекло, скажімо так. Уже 24 травня вона потрапила у полон. Двох її побратимів, які були з нею, вбили. Лицем донизу і почали нас розпитувати. Де наші військові квитки, де наші автомати, ну, все. По голосу один із військових почув, що я жінка, і доклав командиру. Коли я повернула лицем і подивилась на землю, я побачила, що біля Володі вже калюжа крові. Я зрозуміла, що його вже нема в живих. Слідуючий був Сергій, його застрелили прямо на моїх очах. Далі на Аллу Сенченко чекали численні допити. З нею працювали російські військовослужбовці і спецслужби. Мені страшний був полон сам по собі. Мені померти було краще. Я завідувала, я чесно стояла, я хлопцям завідувала, тому що для них все закінчилося. Для мене починається інше, не щось таке незвідане. Не то, що я там настрахана була, але людині природно, коли вона не знає, їй це страшно. Він сідає напроти мене, бере пістолет і приставляє мені до скроні. І погрожує тим, що мене вб'є. Погрожував вбити. Ну, вбивай, кажу, я смерті не боюся. Я просила, кажу, щоб мене вбили. Допити були на всьому протязі моєї перебування в полоні. Це був період дуже страшний. Початок, коли ж ти не маєш статусу полоненого. Тобі кажеться, от лучше б я вмер би, вони вбили мене, застрелили зараз, чим оце мучили стільки часу. Алла Сенченко зазначає, що боротися і вірити, що виживе, її змушувало і те, що вона єдина знала, як загинули її побратими. І могла підтвердити хоч і гірку для родичів, але правду. Бо ніхто, крім мене, цього не бачив. І вони просто, батьки і родина, буде жити в страшній такій невизначеності. І вони будуть кожен раз надіятися на те, що людина вернеться, а її нема. Аллу Сенченко російські військові підозрювали у тому, що вона снайпер. І не вірили, що свого часу, служивши в бригаді короля Данила, була поваром. Навіть приводили свого штатного повара, щоб він її протестував. Мало того, їм не давало спокою прізвище Алли, яке подібне на прізвище інших українців, які свого часу були у полоні. Моє прізвище, яке набило, вони мене поставили поруч Савченко, Сінцов і Сінченко. І тому ця прізвище, вони мене за многі честі, скажімо так. Тобто вони думали, що вони важливу пташку зловили. Коли
Коли Алла була у наметовому містечку, то її знімали російські журналісти. Каже, що тоді стала почувати себе впевненіше. Бо, як зазначає, якщо показали по телебаченню, то шанси вибратися з полону живою ставали більші. На початку червня жінка опинилася у Валуйках Білгородської області. Там їй дозволили написати листа рідним. Ми писали на російській мові, лист перевірявся. Нас на роботу водили. Ходити на роботу – це було за щастя. В тому, в чим це продиктовано? Продиктовано тим, що я за освітою маю кравець, і я, для мене я улюбленою справою займалася, і я абстрагувалася. Для мене не психологічно, я мала підпитку. Нас був по часу, наприклад, давалося 7 хвилин, там 5 – це обід. Ну, ти маєш проглотити це все. Перше, друге, їжа була нормальна. Доступу до інформації особливого не було. Часом лише російське телебачення. На початку осені Аллу Сенченко перевезли до Курської області. Це був самий жахливий період. Ми за короткий період часу вивчили 33 пісні, 33 пісні і 31 віршик. Це кожний день нам на протязі давали вірші і давали пісню. На яку тематику? Що це було? Ну, славимо Росію, звісно. Психологічно обрабатували, як тільки могли нас. Ну, а от вже в курсі. І фізично. Жінка зазначає, що на швидкий обмін не сподівалася. І коли цей день настав, до останнього не вірила, що уже невдовзі буде у рідній країні. Я не надіялась на швидкий обмін, чесно кажу, не надіялась. І спокійно ждала обміну, спокійно я приспособлюватись вмію дуже хорошо, тому що так і треба, інакше ти не виживеш. Тому що ти виснажуєш себе, сам наглядач питає нас, ви знаєте, куди ви їдете? Ні. Він каже, додому. Я кажу, та ні, я не повірю, поки я не буду вдома. Наляканий, нажаханий, ти дуже якийсь асоціальний і дуже тобі треба перелаштуватись на новий режим. І коли ти виходиш з автобуса і навколо тебе куча журналістів і куча камер, тобі, я кажу, я чесно говорячи, сховалася за автобусом, бо це настільки інтимно. Настільки тобі хочеться, щоб усвідомити, ти дишиш на повну грудь, ти вдихаєш це повітря свободи. Я не знаю, я тяжко говорити, це просто такий, ти стоїш і не віриш, що ти вже вдома. Попереду Аллу чекає реабілітація. Російський полон означився на здоров'ї військовослужбовиці. Коли відновиться, знову готова приступити до служби. Я вірю в перемогу, це 100%. Тому що маєш настатись колись кінець цьому такому їхньому безпреділу такому. Тому що за нами правда. Слава Україні! Марія Петручик, Дмитро Кудик. Для новин на часі.